благословили будівництво храму. У Сумах на православне свято віру, надії і любові на Пришипській площі заклали капсулу у фундамент майбутньої церкви. Будуватимуть її на честь успіння Пресвятої Богородиці. Прийми цю молитву від нас, недостойних рабів Твоїх, і задовольни нас у цей час, щоб неосудно вчинити освячень наріжного каменя храму цього. І благослови нас, ліда Твоє, береме, Господи, людей Твоїх, і благослови нас. Я бувший офіцер, я говорю по-русски. Я колишній офіцер, я говорю російською, тому що нас вчили російською говорити в тій армії. Але у мене відчуття таке, що місто Суми і Україна – це мій дім, і церква має бути нашою. І церква повинна бути нашою. Я хотів, щоб був храм на честь Богородиці, який вибирав, коли вибирав спочатку Покрова, що Покрова вже в Сумах є. Почитав ще раз, які свята є Богородиці, Успіння, красиве, гарне свято. Тому назвали Успіння Пресвятої Богородиці. Чому будується цей храм? Для того, щоб ви, ваші діти, ваші внуки жили щасливо на цій землі, були духовними людьми. Православні християни в нас у родині. А я кормаляться, у них крыша мамы